Близько 7-ї ранку російські окупанти вдерлися до оселі делегата Курултаю Едема Дудакова. Його родинне обійстя у Бахчисараї оточили силовики, поки усередині не шпорили представники Центру по боротьбі з екстремізмом. На облаву прибув навіть сам начальник окупаційної управи Руслан Шамбазов, причетний до численних катувань та переслідувань кримських татар. Шамбазов не пустив до підзахисного адвоката Едема Сімідляєва, якого також раніше заарештовував. Вам все надо сообщать? Вы кто вообще такой? Я адвокат, я представился. Докажу, что персонально жалобу на него напиши. В данный момент подъехал еще один адвокат, Эмине Ханум Рамилева, его тоже не пускают. То есть логика у сотрудников такая, что адвокаты должны у своих подзащитных находиться круглые сутки. Чуть ли не с ними спать в одном помещении, для того, чтобы успевать на все следственные мероприятия, которые будут с ними проводиться. Сам факт того, что в настоящий момент, на каком бы этапе ни проходили следственные действия в виде обыска или там осмотра помещения, недопуск адвоката, недопуск непосредственно профессиональных юристов-адвокатов, которые обязаны выполнять свою работу на основании соглашений, не допущены, и это является грубым нарушением права на защиту. Більше 2,5 годин окупаційні силовики нишпорили оселею Едема Дудакова, а його захисники не мали змогу проконтролювати, що саме робиться усередині. Мой отец постановление отказался расписываться, поэтому они копию постановления не вручили. Потом они зашли, начали обыск проводить дома, изъяли всю оргтехнику, потом почему-то начали производить обыск, там ковыряться там в разных шифонерах, на полках смотреть, какие вещи там лежат. В общем, провели обыск во всех комнатах. Окупанти звинуватили Едема Дудакова у нібито розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Заявили, що коментар під постом у соціальній мережі, датований ще 2017 роком, це злочин, що триває. У чорних мішках окупанти винесли з оселі Дудакова комп'ютери, мобільні телефони та іншу електроніку. В оточенні групи камуфльованих силовиків і співробітників так званого Центру делегата Курултаю повезли до окупаційного відділку поліції Бахчисарая. Allah yardımcı olsun. Позор, позор! Автозак з Едемом Дудаковим супроводжували кілька автівок. Одна з них – сірий позашляховик з силовиками, чомусь має українські номерні знаки із київською реєстрацією. Синьо-жовтий прапорець завбачливо приховали чорною стрічкою. Упродовж доби Едема Дудакова триматимуть у кімнаті для адміністративно затриманих. Покарання в окупаційному суді оберуть у п'ятницю. Передбачено штраф від 10 до 20 тисяч рублів, до 100 годин виправних робіт або ж до 15 діб адмінарешту. Эдем Ага чувствует себя более-менее удовлетворительно. Единственное, я так понял, поднялось давление, да, у него? Да, поднялось давление, наши уши заложило. Да, заложило уши, но лекарства у него были, он выпил. Всем передает слова благодарности за поддержку, за то, что Джемат собрался. Делегат Курултаю Едем Дудаков упевнений, так зване розпалювання ворожнечі – надуманий привід. Своє затримання він пов'язує із неприйняттям та критикою окупаційної влади, репресій, які вона чинить щодо кримсько-татарського народу та знищення культурної спадщини корінного народу. Зокрема, висвітлення злочинного руйнування ханського палацу. Владислав Стужук, Заман, АТР.